Чернігівська обласна лікарня і два державні проєкти, що мають вивести медичну допомогу для десятків тисяч людей на ще вищий рівень. Один із них – модернізація приймального відділення. Розпочатий ще у 2020-му і цьогоріч повністю завершений об'єкт проінспектував очільник Чернігівщини. Тут зроблено капітальний ремонт приміщення, новий адмінкорпус і реєстратуру, облаштовано процедурний, рентгенографічний та ендоскопічний кабінети, а також кабінет комп'ютерної томографії і закуплено відповідне обладнання. В іншому корпусі за кошти Державного фонду регіонального розвитку саме триває ремонт отоларингологічного відділення. Тут демонтували все до основи конструкції будівлі. Замінюють вікна, прокладають водопровідні, каналізаційні та електромережі. В планах закінчити все до 31 жовтня. Однак станом на середину вересня роботи виконані лише на 23%. Я звернув особову на особову відповідальність керівника підрядної організації за стан охорони праці на об'єкті, тому що це важливо. Також якість і терміни виконання робіт – це теж, що мене дуже турбує. Адже це лор-відділення має якнайшвидше стати доступним для мешканців області. Я сподіваюся, що в кінці жовтня ми спільно з керівником підприємства, з паном Жиденко, це відділення відкриємо. Як повідомили в облдержадміністрації, по всіх об'єктах області, що фінансуються з ДФРР, стан готовності на такому ж рівні. І зважаючи на необхідність забезпечувати людей послугами, зокрема медичними, а також входження в осінньо-зимовий період, нині намагаються посилити роботу з підрядними організаціями, аби ті максимально виконували свої зобов'язання. Ще одна проблема, на якій зупинився В'ячеслав Чаус, це поширення дельти і при цьому зменшення темпів вакцинації, поки єдиної можливості вберегти себе та оточуючих від важкого перебігу ковіду. Ми не маємо досить критичних показників, але ми бачимо постійні темпи зростання. Сьогодні в лікарнях знаходяться з цим діагнозом ковід більше 200 осіб. Жодна з цих осіб не вакцинована. Який ще аргумент потрібен нашим співгромадянам для того, щоб прямо сьогодні встати і піти вакцинуватись? Я вважаю, що це найголовне. Тому вкотре звернувся до керівників об'єднаних територіальних громад, підприємств і установ усіх типів власності, щоб вони проводили якомога ширшу роз'яснювальну роботу і пояснювали своїм людям необхідність імунізуватися.